І всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, Хемік. І сьогодні у нас трішки непривичне відео для мого каналу. Але буде дуже корисним для багатьох з вас, хто любить пострімити в Ютубі. Думаю, багато хто знає, що недавно додавлену фішку шорт-стріми, але багато хто не знає, як налаштувати OBS Studio для цих стрімів. Тому давайте без лишньої води поставити подобайку під цим відео, підпишіться на канал та залиште любий коментар. І поїхали, я вам покажу, як можна налаштувати OBS Studio на вашому комп'ютері для стрімів. YouTube Shorts. В першу чергу, що нам потрібно зробити, це зайти в саме YouTube з телефону. Після того, як ви зайшли, нажимаєте на плюсик, і вам повинна вискочити ось така менюшка. Натискаєте на кнопочку «Почати трансляцію», після вам повинна висвітлитися ось така от менюшка. Все налаштовуємо та натискаємо кнопочку «Далі». І якщо буває ось така меню, значить ви все правильно зробили. Можете сміло виходити з YouTube. Так, друзі, після того, як ви все налаштували на телефоні, так все повключали, заходите ще з комп'ютера в OBS Studio, натискайте на налаштування відео, та по вашій розрішенні монітора виставляєте ось тут. Тобто у мене зараз стоїть 1366 на 768. Ми ставимо наоборот 768, зразу англійська мова, X на 1366. Ось так у мене монітор позначається. І тут те саме, тобто копіюємо і вставляємо сюди. Все. Якщо у вас монітор 2К розрішення, так ставте 2К. Якщо у вас монітор 4К, то ставте 4К. Тобто все, який вас підтримує. І ось тут ставите максимальну кількість FPS. Ну, це вже по вашому комп'ютері, як вас там знайде. Далі вам потрібно зробити це трансляція. І підняти свій аккаунт. У мене вже під'єднаний ось Хемік. І все, в принципі. Натискаєте, зараз я буду так. Натискаєте застосувати, кнопочку гаразд. Та раджу вам робити сцени, щоб якщо ви будете стрімити не в форматі Shorts, переключитися, наприклад, і ось вже на форматі Shorts буде. А так, друзі, зразу ж нам потрібно далі зробити це налаштувати все, ну, все підігнати під розмір. Зменшуємо наше саме віконечко, ось так, і ставимо посередині, більш-менш тако посередині десь. Це десь в мене буде ось так. Все. Налаштувало, тут вже можна далі поставити якісь там вогоньки і так далі. У мене ж стоїть все ось так налаштоване вже є. Так, я вже буду стрімити Shorts також, і в мене вже є все налаштоване. Ну і ви там вже під себе підженете, як вам потрібно буде. І так, друзі, що нам потрібно зараз зробити, це натиснути на керування трансляціями та обирати ту трансляцію, як ви її назвали. Я ж назвав її у каналі Хеміка, відбувається прямий ефір. Натискайте один раз на неї та натискайте кнопочку «Вибрати трансляцію». Все, друзі, трансляція створилася і можете вже починати стрім, нажавши кнопку «Почати трансляцію». Все. Думаю, друзі, я багатьом сьогодні допоміг. Так, це всі дії, які потрібно зробити для того, щоб налаштувати OBS Studio для стрімів Shorts. Я максимально постарався зробити це відео без води, тому трохи спішу. Поставте вподобайку під це відео знову ж таки та підпишіться на мій телеграм-канал. Всім дякую за перегляд і всім пока!